Росія говорила, що ще нічого не починала і, вочевидь, тепер і не захоче починати. Адже коли по той бік океану випробовують цілком дієву міжконтинентальну зброю, на московських болотах мають про що подумати. Тепер вже і Шойгу намагається транслювати у міжнародний світ нові натяки на жест доброї волі. Про ризики масованого ракетного удару до Дня Незалежності, а ще про евакуацію з Донеччини і новий запечений російський сонцепьок. Дивіться хроніку подій 174-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Кремлівська шизофренія прогресує. Путін, виступаючи на конференції у Москві, чомусь забув про свої попередні заяви на кшталт «ми ще не починали», тож сумно нарікав на західний світ. Буцімто саме Захід зі США на чолі, а не нацистський російський режим, намагаються диктувати свої правила і втручатися в суверенітет інших країн. Однак на ділі происходит якраз обратне. І Путін, і його персональний знавець Оленів Шойгу втрачають зв'язок із реальністю. Радник чільника Банкової Михайло Подоляк зауважив, що кремлівська верхівка стала заручниками ілюзій власної пропаганди. Але їм не вдасться видати себе за неосудних, адже єдина провина за вбивства, руйнування світової системи безпеки та вчинення геноциду лежить винятково на Росії. І ми мусимо це зупинити. Видим в этом тщательно спланированную провокацию. Росія постійно провокує світ божевільними погрозами. То міркує про розширення агресії за межі України, то обіцяє нову ядерну катастрофу, взявши в заручники всю Запорізьку АЕС. То нагадує, що має ракети далекої дії, здатні нести ядерний заряд. Але говорити про здатність і бути здатними – це дві великі різниці. І поки що Шойгу тільки й залишається, що обережно запевняти з трибуни, що насправді Кремль ніколи й не хотів використовувати ядерну зброю, а рівень переможних демонстрацій сучасних військових розробок. Хіба що прототип бойового робота-собаки, насправді придбаного на Аліекспрес. Комусь китайські посилки перефарбовувати і натягувати на них чорні панчохи, а комусь нагадувати про справжню, а не вигадану військову міць. У США перевірили готовність міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен». В американських повітряних силах заявили, черговим пуском хочуть продемонструвати готовність ядерних сил США і запевнити у смертоносності та ефективності ядерного стримування. Росія каже, що все йде за планом, але забуває пояснити, чи є в цьому плані раптові підриви на території самої Росії. ФСБ раптово повідомила, що від початку серпня українські диверсанти тричі підривали опори ЛЕП поблизу Курської АЕС. А на залізниці в тій же Курській області невідомі висадили сьогодні у повітря рейки на шляху, яким країна-терористка доправляла посилення для окупантів. Але недооцінювати ворога не варто. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ наголошують, що нині на території Білорусі окупаційний контингент накопичує чималу кількість зенітно-ракетних комплексів. Триває постійне підвезення боєкомплекту до них. Тож є висока ймовірність, що загарбники планують завдати Україні масованого ракетного удару. Чи оберуть для цього росіяни 24 серпня, щоб цинічно нищити українські міста у День Незалежності? У повітряних силах зауважили, що ворог має фіксацію на датах, але небезпека з неба може очікувати українців будь-якого дня. Противник дійсно не прив'язується зазвичай до таких дат. Цей День повітряних сил, як ми знаємо, що був обстріл. Безумовно, будуть вжиті і додаткові заходи, буде посилені заходи, але хочу всі запевнити, що повітряні сили 24/7 діють так, як повинні діяти щодня. Кожний день для нас це небезпека. А ще небезпека – це досі залишається в тих частинах України, де точаться найзапекліші бої. Поліція евакуйовує мешканців Донеччини. Рейс порятунку «Білі Янголи» працює у прифронтовій Мар'їнці, яка щодня і під артилерійським, і ракетним вогнем ворога. В одному з помешкань вивезти вдається лише жінку, адже чоловіка на смерть завалило уламками будинку. Плохо, да? Плохо. Да, плохо. Тихо, тихо, тихо.
Комусь пощастило більше, але двері доводиться зачиняти без жодних прогнозів, коли вдасться повернутися. Так, замикаємо хату. Так, сейчас, деточка, давай. Все, я закрыла, да все закрыла. Пожалуйста. Давай, мой родненький, пойдем. Да, с Богом. Поліція, евакуація. Идут. Здрасте. Десь у броньований мікроавтобус саджають жінок із дітьми і прощаються з чоловіком, який вирішив залишитися. Все, пока, мышечка, давай. Успокойся. А десь евакуйована отримує поранення за півгодини до запланованого вивезення. Давай, грузитесь все. Давай, достаем. Давай. Садись. Там мне пробила кость. Я сама переболела. Молодец. Людей закликають їхати і нагадують, і проживання, і проїзд безплатні. Вимушеним переселенцям гарантують необхідну допомогу. А російським загарбникам натомість Збройні сили, вочевидь, не гарантують спокійне життя на українській землі. За минулу добу знищено ще близько 150 окупантів, ще 4 російських танки, 11 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню та 5 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 3 крилаті ракети, 3 безпілотники та 1 гелікоптер. А серед впольованої техніки і важка вогнеметна система «Сонцепьок», яку наші захисники запекли за допомогою української стугни. Утім, не забувши про вибір військового меню, просто під час стрільб. Що? Є! Пацани, скільки вам яєць вийде? 5 яєць картоплю. Є! Є ракети ще? Нема. Є одна, Андрюха. Заряджай тут. Давай! Олексій Пасак, 5 канал.